Друзі, в цьому відео розкажемо про дуже цікаву таку історію, повчальну, тому що вона може трапитися абсолютно з кожним із вас. Значить, людина, яка мені написала в Фейсбуці, яка ситуація? Його знайомі, скажімо так, не буду називати, щоб поліцейським було легше, не буду називати, хто керував автомобілем, приїхали на зустріч з ним в обумовлене місце, вони там зустрілись. І йому треба було забрати з цієї машини деякі речі. Він підійшов до автівки, автівка стояла, зі слів поліцейських, з порушеннями правил дорожнього руху. І вони пасли дану автівку, коли людина, яка мені написала, підійшла до автівки, щоб забрати речі, вони відразу підбігли і почали вимагати документи. Він почав пояснювати, що він не керував даним транспортним засобом, що він не вчиняв даного адміністративного правопорушення, що з якою метою поліція вимагає документи в нього, йому не зрозуміло. Поліція, не надавши жодних доказів, почала наполягати на пред'явленні цим паном документів. В чому помилка водія? Він зголосився, поліція, вони які-не-які, але вони психологи. І він зголосився вийти з автівки, це була його основна помилка. Він вийшов з автівки, і наступна його помилка – коли почали поліція, я не знаю, як ця процедура називається, в ході з'ясування особи і встановлення особи, почали наполягати на проведенні поверхневого огляду, він сказав, що в нього в сумці зброя. І це стало приводом для того, щоб поліція застосувала до нього фізичну силу. І далі оформили 185-ту, здається, чи 173-ю статтю, глянемо в переписці. Там буде продовження, я думаю, із суду відео. Поліцейський, от у мене запитання. А забороняється ходити в місті зі зброєю? Та ну, щось нове. Серйозно? Для прикладу, в людини є дозвіл на пристрій для відстрілу гумових куль. Травмат, звичайний. Людина не може з ним ходити, якщо вона в людини в сумці лежить, розряджений, без патронів патроннику пристрій для відстрілу гумових куль. І він вам про це скаже. Це буде приводом для затримання даної особи? Чи це буде підставою для з'ясування, чи має людина дозвіл, те інше? Поліція повела себе так, як повела. Тобто, дивіться, застосування грубої фізичної сили для поліції набагато легше, ніж вмикнути мізки і зробити все по закону. Тобто з'ясувати, хто ж керував даним транспортним засобом, хто ж вчинив адміністративне правопорушення, встановити порушника і не говорити, не просити у водія надати там посвідчення, реєстраційний документ, встановити його особу. Хоча він може і по 63 статті вам цього не говорити, нормально встановити особу, з'ясувати обставини справи, яке відношення він має до автівки, при тому, що автівка, вони пробили, вона була на даного хлопця не зареєстрована. Законність керування транспортним засобом, що це таке? Яким чином поліція встановлює законність керування транспортним засобом? Від якого це дня, яким чином, мені цікаво. Якщо в нас не передбачені будь-які додаткові документи, окрім при собі, людина повинна мати свідоцтво про реєстрацію і все. Яким чином? Що значить законність? Інший момент, він не керував транспортним засобом. Він перебував в ньому, так, але він не керував. Я не знаю. Коли ви вже навчитесь працювати? Для мене це, напевно, загадка. Тому, друзі, дивимось відео, коментуємо, висловіть свою точку зору. Нехай поліція, давайте тільки спокійно, тихо, врівноважно. Вкажемо на помилки поліції. Вкажемо на помилки, можливо, водія. Йому, до речі, дуже цікаво, він хвилювався викладати відео чи не викладати. Тому що, можливо, в чомусь він не правий. Ми не соромимось, коментуйте. Давайте покажемо, в чому не правий водій, і покажемо, в чому не правий поліцейський. Друзі, коментуйте, дивіться і, звичайно ж, підписуйтесь на канал. Дякую. Чуєте мене? Чую. Будь ласка. Прошу ще раз. Що, будь ласка? Олександрович. Так. Заступник командира роти номер 1 батальйону патрульної поліції в місті Біла Церква. Добре. Тепер придивіть відповідний документ, який дає вам право керувати саме цим автомобілем. Бо він зареєстрований не на вас. І я повинен переконатися в правомірності підстав вашої, що ви сідаєте за кермо даного автомобіля. Оскільки він зараз стоїть з порушенням. Питань нема. А хто ви такі? Не чую вас. Ви там закрились. Хто ви такі? Боїтесь когось чи що? Я не розумію. Да, вас боюсь. Чому? Ви зі зброї, я не знаю, хто ви такі. Я ж представився, як підійшов. І все. Ви не чули цього?
Ні, кажу, і все. Згідно закону про поліцію, і все. Статті 18. Дуже гучно, я вас не чую, розмовляйте. Підійдіть сюди, будь ласка, на пасажирське сидіння. Що кажете? Підійдіть зі сторони пасажирського сидіння. Я вас там більше не буду чути. Ну, а там вас можуть просто збити. Відкрийте трошки вікно і спілкуйтесь. Вас може просто збити автомобіль. Не переживайте, там мене закриває мій автомобіль від цього. Ну. Просто я не знаю, хто ви такі. Ви підійшли в формі, яка продається на базарі. Я можу таку саму форму купити. Приїхали на автомобіль, який продається на базарі. Тоже, так. Да. Так. Купіть, будь ласка. Будемо їздити на однакових, я побачу, як ви це зробите. Елементарно. У мене круче є машина, ніж у вас. А? Вам придають моє службове посвідчення? О, оце да. Воно не продається на базарі, як ви думаєте? Думаю, що ні. Якщо вже за це пішло спілкування. Ну то так, давайте. Це продається, крім посвідчення. Да. Перловський Дмитро Олександрович, дійсно до 30.08.22 року. Все, от тепер будемо спілкуватися. Будь ласка, ваш документ, щоб я знав, з ким я спілкуюся. Оскільки ви зараз є невстановленою особою. Ну, давайте хорошо, я зробив так, по другому питанню. У мене немає документів, які засвідчують мою особу. Тоді я маю підстави затримати вас на 3 години, до 3 годин для встановлення вашої особи. Будь ласка, протокол затримання і вперед поїхали. Затримання неодмінно буде, а я же. То вперед поїхали. Сіли в даний автомобіль, ще раз повторюю. Будь ласка, документ. Скажіть, будь ласка, а що мені забороняє сидіти в даному автомобілі? Це не ваш автомобіль. Він числиться в угоні. Скажіть, будь ласка, він числиться в угоні? Не чую вас. Він числиться в угоні, даний автомобіль? Він зараз стоїть з порушенням і зареєстрований він геть на іншу особу. Ну. Я не знаю правомірність того, чи, на якій підставі ви в ньому перебуваєте в цьому автомобілі. Ви розумієте мене чи ні? Я просто сів погріться. Чудово. Давайте ми всі сядемо в автомобіль, просто погріться. Присаджуйтесь. Це буде нормально, як присаджуйтесь. Говорю. Хочете присаджуйтесь? Не чую вас. Хочете присаджуйтесь? Я вас попросив, будь ласка, трошки голосніше, бо їде транспорт, я не чую. Відкриваєте губи, а не розумію, що. Ні, щоб потім мене не звинувачили в тому, що я на вас кричу, підвищую голос. Я сам прошу вас трошки гучніше, бо я не чую. Ви ж боїтесь? Ну, то я ж кажу, хочете, сідайте погрійтесь разом біля мене. Ні, дякую, в мене є де погрітися. Ну. Або давайте я до вас сяду погріюсь. Давайте ви сядете до нас. Давайте. Все, окей. Куди можна сісти? Наперед чи назад? За руль можна сісти? Сидіть сюди, будь ласка. Сидіть сюди. Да. За руль можна сісти? Документ, який встановлює вашу особу. Мою особу? Вашу особу. У мене нема документів, які встановлюють мою особу. Взагалі ніяких? Взагалі ніяких. У вас до цього порушення були? Правил дорожнього руху чи громадської безпеки? А куди я знаю? Були, може, ні, не були. Я дотримуюсь чинного законодавства. Я порядочний громадянин України. Можливо. Да. Мабуть. Ви назвати прізвище по батькові можете своє? Своє? Так. Да. Вони моє ж. Да. Ми його, мабуть, не запам'ятали. Да. А чи ж ні? Але що зобов'язує мене це робити? Стаття 32 закону України про Нацполіцію, встановлення особи. Да, а в чому я підозрюю? Ви сіли в автомобіль, який причетний до адміністративного правопорушення. Я на підставі статті 35 закону України про Нацполіцію забороняю вам доступ на дану територію і також до даного транспортного засобу. В чому? Ще раз вам повторюю, він причетний. Я, як поліцейський, можу тимчасово обмежити доступ на дану територію, якщо там скоєне правопорушення. А де воно скоєне? Це законна підстава. А хто його скоїв? Ми встановимо. Тимчасово затримуємо автомобіль на штрафмайданчик. Прийде особа, яка скоїв. Почекайте, я маю право забрати автомобіль? Маю. Я не знаю, у вас є документи на те, що забрати автомобіль? Скоїв адміністративне правопорушення людина, не автомобіль. Угу. Людина. Зараз відберемо від вас пояснення, хто вам передав ключі, наприклад, документи, від кого ви взяли. Так у мене багато яких ключів є. Я від цього автомобіля? Так, да. І не тільки від цього. Чудово, я вас вітаю. Я вас вітаю. Де планшет є? Назвіть, будь ласка, прізвище по батькові. Ну, чим я це зобов'язуюсь? Іванов Іван Іванович. Стаття 32 закону України про національну поліцію, встановлені особи. Я можу не давати вам дані на підставі того, що я можу свідчити. У мене теж є певні права, які дають право мені. І обов'язки так же само. Встановлюйте мою особистість. Особу. Да, особу, давайте. Будь ласка, прізвище мене по батьку. Або документи. Я не знаю. У мене, ну, сьогодні я проснувся, ну, не пам'ятаю, чудовий день сьогодні.
І не помните? Да, не помню. Добре, на підставі статті 34 закон України про Нацполіцію, оперативна перевірка. Будь ласка, все вийміть з вашої кишені, покладіть на автомобіль, поверхні долоні, проводячи по поверхні вашої одягу, дивіться. Поверхня перевірка переводиться в присутності кого? Свідків. Будь ласка, двох свідків? Ні. Як це ні? Ви мені про це, будь ласка, не розказуйте. Це не обшук, я самостійно нічого вас не вилучаю, це поверхнева перевірка. Ви самостійно мені показуєте, що в ваших кишенях, наявність заборонених речей, зброї. Підстава. Стаття 32, по-перше, перевірка особи. По-друге, стаття 34, так і звучить. Поверхнева перевірка. Як воно звучить? Ану, ще раз вам кажу. Я зобов'язаний вам повністю цитувати, я повідомив, що це поверхнева перевірка. На підставі чого? Ви зараз сіли в автомобіль, який причетний до адмінпорушення. Ну. Це і є підстава. Ви викликаєте цим підозру в мене особисто. У вас особисто? Так. Так ви теж виникаєте в мене особисту підозру. Якщо це у вас виникає особиста підозра... Слухаю далі вас. Будь ласка, з вашої сумки, з кишень, дайте можливість оглянути поверхнево. Поверхнево. Розтібайте кишені. Ви підозрюєте, що в мене заборонені речі, будь ласка, складайте протокол, я вам понятих. Ну ви ж питали мене, ви вже хочете на все мене перевірити. Чи в мене заборонених речей немає? Які протоколи, які понятих? Під час поверхневої перевірки ви самостійно показуєте. Що мене, на мені тут ще нема що перевіряти. З вашого автомобіля відкрайте двері, відкрайте бардачок, відкрайте багажник, перемога поліцейського. Власноруч. Поліцейський туди не лізе, це поверхневий облік, це не обшук. Давайте кишені сумки, я не знаю, що в ній знаходиться. Можливо, у вас там є якась зброя. Пістолет, наркотики і все остальне. Я вас зараз можу затримати, покласти на підлогу, на дуже холодну, за вашу поведінку, ви розумієте? Застосувати спецзасіб, ви мене провокуєте зараз. Чим? Ваші дії зараз. Чим провокую? Ваші дії зараз, ви слухаєте мене чи ні? Провокую вас? Своєю поведінкою. Ви кажете, у вас там зброя? Да. Ви серйозно це кажете? Ні, не серйозно. До автомобіля підійдіть. Ну і що далі? До автомобіля підходимо. Віка, успокойся. Спиною до мене розумієте. Ну, давай далі що? Ну, далі що? Ну, далі що? Ну, все. Не ламай, все, успокойся. Та не ламай, руку тримай. Та успокойся, ну що ти хочеш? Спиною до мене, кажу. Надивись фільм. Надивись. Руку тримаємо. Ну, дивлюсь, тримаю. Руку тримаємо. Тримаємо, да. Руку за спину. Оглядай. Оглядай. Ну, давай. Ну, хорошо, давай, я не сопротивляюсь. Блядь, не ламай мені руку. Руку за спину. Та не ламайте, блядь, дайте телефон. Дайте телефон, блядь. Не ясно. Ай, блядь. Я сказав, ви затримані, руки за спину. Все, руки затримані. До вас буде застосовано спеціальний засіб, кайданки та доправлено до відділку поліції. Добре, все, давай. Перевіримо, чи є у вас зброя, чи немає, про яку ви повідомляєте. Хорошо, добре, давай. Добре, давай. Дайте я передам телефон. Дайте телефон передам. Стоїмо. Заборонені речі є у вас при собі? Оперативна перевірка на підставі статті 34. Закон України про Нацполіцію. Ноги ширші. Поверхневу перевірку проводжу згідно статті 34. Присаджуємося в автомобіль.